Народні ніч є чарівна, бо з небесного човна Миколай на землю сходить і діла всякі творить. Все він знає, все уміє, тільки хтось про щось помріє, мрію здійснить дуже ніч, бо святий в тому ніч. Далі хтось чижохнеться, збіг розбиває, хтось пішить візі до нас, на дев'яту накриває. Ну, а хтось удатний, що радий, вас вітав, виповнити на діти на нашу святість. Марта голосно. Маємо, чого радіти, добре знаєте, радіти, долетіла до нас вість, що до нас ви дорозі їсть. Кожен пам'ятає, це святий наш Миколай. Ми не заважаємо дні одним. Дениску. Діточок він всі згадає, їм дарунки посилає. Він заблизько заїдав на собі нема вода. Ніколи радій ліс, радій поле, на небі музика вистав радій.
всі міста і села. Чому з Анна? Це ж Миколаївське свято. І що? Роботи в ньому? Прибагато. Прийми. До кожної хатинки з подарунку до дитини. Так, ага, потроше розкажу. А в небі? А в небі ангели працюють, навантажують цинчати і святому ліс поштують, щоб зраділи всі малята. Щоб зраділи всі малята, будемо радіти. Тобто,
подобається. Той подік славне часи. І у теплім хожу школу. І у теплім хожу школу. Принесе усім дарунки у чарлі моєму школі. В небесах, де зорі ясні, там, де місяць ходе плашні, сонце так і скла висяє, Миколай там поживає. Гарно, бабі, побудьте. Святий дом Миколай. До нас у школу? Завітай. На нас, малесі. Поживись, поживись, всім любим. Добре, класничка. Там дітвора чекає, рослини чекають. Чужі історії безпечні на землю залучають. Іван. А на санях дарунки, ах, яких багато. На, для Сашка, для Дариски, для всіх, для всіх, для всіх. Яночка. Тут цукерки, шоколадки і тістечка, і помадки. Для дівчат глянечки, для хлопців шабельки. Олексію, Марійка, а ти що пустували? А ти що пустували? То чортик темний. На пам'ятку поставити. Yeah.
Яда діти Миколай. Убилася в цій торбинці, він до всіх несе гостинці. Від святого Миколая Яда донечка чекає. Не стулю синічку очі, бо йди знати хочу. Я сьогодні, був там, молився і ні разу не забувся. Ну, не вчив. Аж Миколайко з образочка до мене усміхнувся. Анночка, песня. Мій святенький Миколай, приходи, скоріш, благай. Я до тебе помолюся і тихенько пригорнуся. Щастя дай моїй родині і коханій Україні. Нічка таємниче, нічка зашкована. Виходить щороку, щораз жорсткова. Тільки нашу ночі нічка ча бувала. Коли Миколай подає посилання. А тепер ми потанцюємо трошки. Я не хочу спати, книжечки читати, ліжко застеляти, теж не хочу я. Хочу я співати, грати, танцювати, не хочу хая. Не хочу хая. Не.
Нехай вам